Брати і сестри, до цього часу місця допоміг нам Господь. Давайте скажемо слава Богу. Ми вдячні вам, вашій молодіжі, що вони прийняли нас. Ми не раз були у вас і гарні спогади. Для мене особисто це особливий день, особливий візит, але про це пізніше. Ми дякуємо вам. Нам завжди дуже добре є бути з вами разом, маємо такі гарні відносини. Переживаємо разом Божі благословіння, утішаємося єдиною вірою нашого Ісуса Христа. Автор одного псалму каже, так буде не всегда, заповні об этом. Умолкнет благодать, а кончится лето. Брати і сестри, але сьогодні в цьому служінні ще Божа милость. До нас сьогодні ще говорить Господь. До нас сьогодні ще звертається Дух Святий, щоб ми поправили життя своє. Щоб ми поправили дороги свої. Сестра співала цей псалом, що вже близький той день, коли наш Ісус Христос прийде на цю землю. Сьогодні є час провірити життя своє. Мій друже, стан свій, перевір, я теж такий псалом. Я його дуже люблю, коли співають друзі, завжди, ви знаєте, заставляє він мене задуматися. Мій друже, стан свій, перевір, бо вже близький прихід Ісуса Христа. Боже Слово каже нам, шукайте Господа, поки можна знайти Його. Кличте Його, коли Він є близько. І в цьому служінні Він є близько до нас сьогодні. Браті і сестри, Він сьогодні говорить до нас з любов'ю своєю, щоб ми дійсно поправили наші дороги, наші каганці перед нашим Господом. Бо Він гряде, все гряду скоро. Держіть, що імєш, даби хто не восхитил вінця твоєго, держи. Нелегко сьогодні держати, брати і сестри. Є той, який хоче украсти. Є той, який хоче забрати те, що для нас дарував Господь. Але, браті і сестри, наше уповання на нашого Господа. Хай Він благословить церкву свою. Хай в цей останній нелегкий час, час перед приходом Ісуса Христа, хай церква Господня буде сповнена Божої благодаті. Хай Дух Святий діє в церкві Господній. Хай Дух Святий робить роботу сьогодні на цьому місці. І якщо нам дійсно треба сьогодні, що то може оставити, провірити своє життя, то сьогодні цей час, щоб нам не опоздати. Хай Бог благословить надалі це служіння. Ми будемо молитися в наших серцях, брати і сестри, щоб Дух Святий сьогодні діяв. Найкраще служіння, я часто повторюю в наших служіннях, найкраще служіння – служіння, де діє Божа благодать. Де є сльози на наших очах, де серце наше плавиться від Божої благодаті. Тебе на зібрання Дух Божий привів. Ти сьогодні є на цьому місці, щоб пережити єднання з Господом. Може, чуєш сьогодні в цьому служінні, рядом брат, сестра, сповняється Духом Святим, лікує в Божій благодаті. Сьогодні шукає ти сьогодні Бога в цьому, на цьому місці, і твого серця Він коснеться. Співаємо цей псалом. Струн душі, рука Христа касається. Оце, брати і сестри, найкраще, коли в наших служіннях діє Божа благодать, і струн душі нашої касається Господь, і віриться, і плачеться, і так легко-легко. Хай Бог благословить надалі нас в цьому служінні. Коротеньке слово, тому що час поспішає. Откровення Іоанна, 3 розділ. З 14-го вірша. «І ангелу Ладокійської церкви напиши, так говорит Аминь, свидетель верный истинный, начало создания Божия, знаю твои дела, ты не холоден, не горяч. О, если бы ты был холоден или горяч, но как ты тепл, а не горячий, не холоден, то изверну тебя из уст моих, ибо ты говоришь, я богат, разбогател, и ни в чем не имею нужды, а не знаешь, что ты несчастен и жалок, и ниж, и слеп, и нах. Друге місце прочитаємо, це буде книга притчі, 14 розділ, один вірш, 12 вірш. Есть пути, которые кажутся человеку прямыми, но конец их – путь к смерти.
І слова Давіда псалом, 138-й псалом, 23-24 вірші. «Іспитай мене, Боже, і узнай серце моє, іспитай мене, і узнай помишлення мої, і зрі, не на опасному ли я пути, і направ мене на путь вечний». Брати і сестри, ми всі знаємо ці місця і слова Господнього. На сьогодні я хотів би звернутися до усіх нас. Господь звертався свого часу до Ладокійської церкви. Каже, церква Ладокійська, я знаю твої діла. Ти навіть цього не знаєш, ти говориш. Я багат, розбагател, і ні в чому не маю нужди. Отак оцінила себе ота церква Ладокійська. Отак собі думала та церква, брати і сестри, я не знаю, як вона була устроєна. Може, хор співав, може, гарно проповіді браті говорили, може, що-то інше було в тій церкві. Все вони думали, що все добренько. Говориш, я багато розбагатів, все добре в мене. А там вже не було Господа. Ми читаємо далі, що Господь каже, от стою у двері і стучу. Чому ти, Господи, стукаєш в церкву? Чому ти не в церкві? Я знаю твої діла. Я знаю твої діла. Браті, сестри, сьогодні знає Господь мої діла. Сьогодні знає Господь, брат, сестра, твої діла. Може, ти сьогодні теж говориш. Я багат, я розбагател. Я, може, в хорі співаю. Я, може, проповідую. Я, може, на місію їжджу. Але Господь сьогодні каже, я знаю твої діла. Я знаю, що ти робив вчора. Я знаю, що ти будеш робити завтра. Я знаю все про твоє життя. І ми читаємо, що Давид молився такою дуже молитвою, над якою я часто думаю, Давид, будучи царем, будучи дуже таким грамотним чоловіком, він молиться, Господи, іспитай мене, покажи мені моє состояння, Давид. Ну чи ти ж не знаєш свого состояння? Ну ти ж можеш бачити себе, як ти поступаєш свої діла. Іспитай, каже мене, провір, покажи мені моє состояння. Браті і сестри, да, отак буває в нашому житті. Отак буває, коли ми починаємо про себе дуже високо думати. Отак буває, коли ми думаємо, що ми правильно йдемо, все правильно. Буває, навіть не прислуховуємося, що нам підказують. Ми часто такі, ну, праві в своїх очах. Коли браття, буває, нам підказують. Коли батьки, бувають, нам підказують що-то, ми часто молодші кажемо, ми знаємо, як нам поступати, ми знаємо, як нам жити в цьому світі, ми знаємо. Такі буваємо дуже уверені в своїх путях. Але, брати і сестри, Боже Слово каже нам, є путі, які кажуться чоловіку прямими. Ви чуєте, кажуться чоловіку прямими, но конець їх путь к смерті. Ми читаємо, брати і сестри, про помазаників Господніх. Це був Самсон, на якому була особлива сила від Господа, який був сповнений цієї сили. Коли філістимляни бачили цього чоловіка, Боже Слово каже нам, що вони тікали, вони боялися його, вони бачили, що є з ним Господь. Але проходив час, і оцей чоловік, він став не на добру дорогу, на цю опасну дорогу. Брати і сестри, ми знаємо, я не буду на цьому останавлюватися. Це була опасна дорога, яка вела до смерті. І одного разу він сказав такі слова, коли вже філістимляни прийшли. Встану, пойду, освобожусь, як і прежде. А не знав, що вже немає Господа. А не знав, що вже немає оцієї сили Господньої на ньому. Боже Слово каже нам, прийшли філістимляни, взяли його, окували його ципами, відвели його, він там молов, а далі умри, душа моя. З філістимлянами є путі, які кажуться чоловіку прямими, но конець і путь смерті. І Давид молиться, Боже, іспитай мене, провір мене, яке моє состояння, і зрині на опасному ли я путі. Браті і сестри, я хотів би сьогодні, кожен, хто чує сьогодні це слово, сидячи на цьому місці, щоб ми сьогодні помолилися до нашого Господа, ще буде, брат, закінчувати служіння, ще буде молитва, Боже, покажи мені моє состояння, тому що прихід твій наближається. Я хочу бути з тобою на цій небесній перекличці. Я хочу бути з тобою в небесах. Я хочу бути там. Сьогодні брат говорив за чистоту серця.
Ми помолимося, щоб Господь показав нам, яке наше серце, брати і сестри. Щоб сьогодні ми були в цьому должному состоянні перед нашим Господом. Ми читаємо, два чоловіки прийшли в храм молитися. Фарисей і митар. Молитву фарисея ми добре знаємо. Я хотів би звернути нашу молитву на цього митара. Боже Слово каже нам, що не смів навіть підняти очей до неба, бив себе в груди, казав: «Боже, будь милостивий до мене грішного!» І пішов більше оправданий. Чому, брати і сестри? Тому що всякий, який нуждається в Господі, який йде до Нього такий, як є, Господь являє милість свою. І автор одного псалму каже: «Я недостойний глянути вгору, падаю в ноги твої святі». Браті і сестри, ми сознаємо, що ми сьогодні не такі, як хоче бачити Господь. Я хотів би, брати і сестри, щоб дійсно надалі діяла Божа благодать в наших служіннях. Чому? Брат переді мною, брат Коля, згадував за Ісаю. Це був пророк Господній, з яким мав діло Господь, через якого відкривав велике слово, говорив через цього чоловіка, помазаника свого Господь. Він багато пророчествував, він говорив: «Горе тим, горе тим». Але прийшов момент життя його, брати і сестри, коли він побачив сидячого на престолі, коли він побачив цю славу Господню, що сказав цей чоловік: «Горе мені, бо я людина з нечистими устами». Брати і сестри, побачив себе, побачив своє состояння. І я кажу часто, це буває, коли сходить Божа благодать, коли Дух Святий діє в наших служіннях. Я не раз наблюдаю, біжать молоді юнаки, дівчата падають зі слізами. Чому? Не раз говорили їм служителя, не раз говорили їм батьки, поправити життя своє, нічого не доходить, но приходить в служіння, де діє Божа благодать. І вони бачать своє состояння. Брати і сестри, це важливо, щоб нам Господь в наших служіннях показував наше состояння. І ми читаємо одного разу Петро, він не бачив себе до цього моменту, коли отам Христос подивився на нього, він згадав, він побачив себе. І Боже Слово каже нам, що вийшов і гірко став плакати. І коли вже там, коли Христос воскрес біля Тіверіадського моря, Христос запитався його: «Петро, чи ти любиш мене? Господи, ти знаєш, що я люблю тебе». Другий раз голос Ісуса Христа: «Чи ти любиш мене, Петро? Люблю, Господи». І третій раз запитує Ісус Христос Петра: «Чи ти любиш мене, Господи? Ти все знаєш. Ти знаєш, я люблю тебе». Браті і сестри, ми скажемо сьогодні, коли буде молитва, ми скажемо нашому Господу: може, що-то сталося в нашому житті, може, де-то ми не устояли, може, де-то нарушили волю Господню. Хоч глибоко падіння, хоч велика вина, любить тебе Отець твій, ето часть твоя. І в цьому служінні звертається до тебе: із любі своєї йди до нього, ніколи не убігай. Скажи, як сказав Петро: «Боже, ти знаєш все. Ти знаєш, я люблю тебе, але не устояв, не устояла, нарушив волю твою, прости мене, яви милость до мене, бо я хочу бути з тобою там у небесах». І тому молитва Давіда: «Господи, іспитай мене, покажи мені моє состояння». Тому, брати і сестри, хай нас усіх надалі Бог рясно благословить дійсно провіряти своє життя, молитися до нашого Господа, щоб нам бути готовими до зустрічі з нашим Господом. Йому хай буде слава. Амінь.